Большой Московской, вот ведется ли контроль какой-то, в каком состоянии вообще памятник архитектуры? Ну, на теперішній час, як ми бачимо, зовні пам'ятка в придатному стані. Ми не маємо ознак ані обрушення ліпного декору, ми не маємо ознак. Є в деяких місцях є відшарування там фарби, але ж це знов-таки це не ознаки там обрушення або там аварійних ситуацій. Тобто на теперішній час у органів пам'яткоохоронних до стану технічного зовні цього об'єкту жодного питання немає. А внутрішній доступ не А? Всередину доступу немає. Ну, я на теперішній час у нас немає такої потреби. У нас немає ані скарг, у нас немає ані повноважень щодо моніторингу згідно охоронного договору. Це належить функція до обласного управління. Вони моніторять згідно охоронних договорів, яких вони укладені, стане пам'яток. У нас на такої функції просто немає. Це по-перше, ми відпрацьовуємо тоді, коли у нас є якісь скарги, і тільки тоді, які ми виходимо на об'єкти і моніторимо. Крім того, у нас є моніторинг постійний, але по цьому об'єктові у нас немає жодних, скажімо так, сумнівів щодо його стану на теперішній час. Якщо у вас є якісь... Я точно спрашиваю, там же каркас, тобто стіни там старі, десь туди реконструювали. Ну, я вам скажу, внутрішній моніторинг. Я вам скажу таким чином, якщо ви бачили про науково-проектну документацію з цього приводу, і ви точно знаєте, що там старі стіни, вони не пройшли жодним чином посилення згідно проекту, ну, я б хотів би побачити цю документацію. Наскільки мені відомо, там згідно проектної документації було посилювання стін, і там відбувались роботи і по посиленню фундаменту. Тобто у нас немає іншої інформації з цього приводу.